10. Цьогоріч відбудуться Дні України в Кошице, до яких вже традиційно долучиться Закарпаття. Програму ювілейного заходу, що стартує 15 вересня і триватиме до 24-го, презентували в Ужгороді. Показати, що нам не все рівно, як це йде тут, і що Словаччина дала підтримку далі. Люди давають підтримку далі тому, щоб війна більше кончилася, але щоб була і гуманітарна, і інша допомога. Ми починаємо Дні України 16-го марафону сплітіння. Марафон сплітіння – це буде 5 днів і 132 години. Будуть люди в Словаччині, в місті Кошиця, в культурпарку плести сітки, плести труси військовим, плести одяг, плести то, що все потрібно, круг суток, 24/7. Заплановані два потужні заходи – 19 вересня форум громадських та неурядових організацій Словаччини, України та їх міжнародних партнерів. Співпраця, досвід, потреби. А 20 вересня відбудеться форум «Економіка, безпека, відновлення України та співпраця муніципалітетів з Україною». Це форум, який дав вам можливість підключитися до нової співпраці між громадськими організаціями, бо питання у вас є, як далі волонтерство, як далі буде, хто буде підтримувати, які потреби військовим, як доручити гуманітарну допомогу. Ми хочемо також допомогти з нашими друзями, дітям, які постраждали батьків, які переживають на переселених містах. І це є головна ідея 10-річних Дні України в Словаччині. Крім того, словацькі партнери знають про енергетичну кризу через бомбардування ворогом інфраструктури. Тому один з напрямів співпраці – енергонезалежність. Зокрема, йшлося про проєкт, який передбачає постачання складових для відбудови об'єктів енергосистеми країни, що вироблені в Словаччині. Агресор ліквідує вашу енергосистему. Знаємо про перебої у електропостачанні. Тому наші прилади та складові до електрообладнання, які експортуємо у 40 країн світу, стануть у нагоді українцям. Ми раді допомогти, аби у ваших домівках була електрика. Також допомагатимуть у напрямку реабілітації військових, будівництві модульного житла тощо. Загалом захід сприятиме налагодженню транскордонних зв'язків та підписання угод з містами-побратимами. Заплановані гастрономічні кулінарні дні та культурні заходи за участі закарпатців. Ми об'їздили все Закарпаття, ми вирішили, що так само жителям сусідніх країн, особливо ті, які найбільше допомагають саме закарпатцям, ну і всім решту українцям, буде цікаво подивитися на роботи і подивитися на війну у тиловому Закарпатті, яка вона була з цього боку. Триває війна, вона має свій вигляд, на щастя, вона тут безпечна, так, більш-менш. Ми можемо чути тільки повітряні тривоги, але Закарпаття живе, допомагає, спілкується, комунікує, відправляє і за кордон, і приймає, так що я думаю, що виставка буде цікавою. Виступатиме з концертною програмою і Закарпатський народний хор. Будуть різноманітні творчі заходи, зокрема й читання української поезії. Благодійний забіг «Ветеранська миля» за участі 15 ветеранів з України, а також інші активності.